Ось так майже 3 роки тому виглядав стадіон «Авангард» у Рівному. Розвалені трибуни, закинуті роздягальні, по спортивній арені гуляє вітер. Єдина професійна футбольна команда області свої домашні поєдинки грала і в Березному, і в Вариші, і у Львові. Проте не у Рівному, адже давати ліцензію на проведення змагань під егідою Федерації футболу України на цьому стадіоні ніхто не хотів. Спортивна гордість міста у буквальному сенсі перетворилась на руїни. Конкретні розмови про реконструкцію стадіону почали вести ще в 2016 році. Перша озвучена вартість, яка фігурувала в презентації проекту – 110 мільйонів гривень. Виконувати роботу взялася львівська фірма «Артпростір». Було розпорядження міського голови про створення чи робочої групи, чи комісії з відбору проєктантів. Було три чи дві кандидатури, Київ, Львів точно було. Вони представляли свої проєкти і комісійно було вибрано кращий львівський. Спочатку дуже довго проєктанти не могли зробити проєктно-кошторисної документації. Згодом затягнулося виготовлення самого проєкту, зросла і його вартість. Остаточна ціна склала понад 202 мільйони гривень. Та й на цьому проблеми не закінчилися. Львівська компанія, ми з нею і так намучилися, бо погано працювала і не хотіла сюди їздити. Тому знайшли таку компанію, яка в Рівному робить з нами разом паралельно. Нам так вигідніше і простіше. Як вибирали «Артпростір», добре пам'ятає активіст громадської ініціативи за чесний тендер Святослав Клічук. Заплатили їм 1 400 000 чимось, трошки менше, ніж 1,5 мільйона. Чому це важливо? Тому що 1,5 мільйона – це той поріг, коли обов'язково було би проводити тендер по процедурі відкритих торгів. Щоб це не проводити, власне, домовились на таку суму і, очевидно, поставили таке завдання, щоб зробити проєкт, от не перейшовши за 1,5 мільйона. Реконструкцію стадіону таки розпочали. На тендері з другої спроби виграла фірма «Фіалка» з пропозицією майже 200 мільйонів гривень. Нещодавно на Прозоро з'явився звіт про те, що проект реконструкції коригується, і за це коригування інша фірма ТОВ «Орбіта Будпроект» отримує суму у понад 1 мільйон гривень. Коли розібрали стадіон, побачили, що ті стіни, які ми планували раніше використати як несучі конструкції, не можна використати, бо вони поїджені грибком. Розібрали і знесли. Внесли зміни в документацію, відтак скоригували. Можливо, ще щось буде виникне. Робить проєктна організація Рівненська і вносить по ходу зміни, які нам потрібні. Глобально проєкт не міняється. Ті роботи, які мали бути виконані, вони будуть виконані. А всі ті роботи, які виникнуть в процесі будівництва додатково, це, звичайно, додаткові роботи і додаткові оплати. Тож претензії львівській фірмі поки не висуватимуть. Це можна карати тільки попередніх проєктантів. Пройдемо коригування, пройдемо експертизу, будемо мати якісь результати по цьому всьому, тоді будемо думати в цьому напрямку. Святослав Клішук каже, договором передбачено, що проєктант, який робив кошторисну документацію, мав би усунути ці недоліки за власний кошт. Хоча в договорі на проєктування з «Артпростором» є пункт, де чорним по білому написано, що якщо виникають якісь проблеми, недоліки в тому проєкті, він зобов'язаний їх виправити безкоштовно. Міська влада не висловлює до них претензій. Чому? Тому що, очевидно, вони самі сказали, хай ці стіни такі будуть, хай там недоліки будуть, якось воно буде, аби за 1,5 мільйона не вилізти, аби тендер не проводити. А це означає, що рівняни мають заплатити ще 1 мільйон зі своєї кишені за помилки проєктанта. Тим паче, кажуть активісти громадської ініціативи за чесний тендер, здорожчання проєкту потягне за собою і затягнення термінів виконання робіт. Я впевнений, що 200 мільйонів стане набагато більше, ніж 200 мільйонів, вартість уже виконання того проєкту, тому що матеріали дорожчують, зарплата постійно піднімається, це все лягає в кошторис і це все місто змушене буде заплатити. І 110 мільйонів, які озвучені були Хомком на презентації, відео неіснуючого проєкту, зараз уже 200 мільйонів, а під кінець може бути 300 мільйонів.
Тим часом на стадіоні «Авангард» тривають роботи. Щоправда, всередину журналістів не пускають. Мовляв, потрібен спеціальний дозвіл. У телефонній розмові директор фірми «Фіалка» запевняє, усі роботи виконуються, дотримуються графіку. До кінця року планують освоїти 50 мільйонів, яких виділило місто. Роботи планують завершити до середини листопада. Чи вплине коригування проєкту на вартість реконструкції, Юрій Фалко поки сказати не може. Каже, чекають висновків експертів. Виконали повністю монтаж залізобетонних паль по кругу стадіону, перенесли каналізаційний колектор і влаштували новий. Буде скоро розпочинати заливатися плита перекриття вже по будівлі. Влаштовані металоконструкції для навісу, проведений комплекс демонтажних робіт по східній і західних трибунах. На думку активістів, фактично через небажання проводити відкритий тендер та підкилимні домовленості, місто має додатково витратити щонайменше мільйон на проект, і ще невідомо скільки за те, що роботи, ймовірно, затягнуться. І ніхто з чиновників за це не відповість. Юлія Павленко, Юрій Кобів та Антон Пухов. Новини Рівного.